Олександр Малявський – велосипедист-аматор, засновник велокур'єрського руху у Миколаєві. Нещодавно спортсмену вдалося встановити особистий рекорд. Він проїхав найбільш завантажену трасу Київ-Миколаїв за менше ніж добу. Так, і ми зустрічаємо нашого гостя, рекордсмена сьогоднішнього «Доброго ранку» в нашій студії. Отже, особистий рекорд з Києва до Миколаєва. Це дійсно, я думаю, не просто, до того ж і на велосипеді, це дуже важко. З якою метою взагалі і коли вирішили встановити такий особистий рекорд? Ідея з'явилась кілька років назад. Чому реалізація зараз? Тому що, ну, треба брати і робити. Если ты хочешь. Угу. Вот. Никакой там дополнительной супермотивации не было. Тобто прокинулась и вы решили, варто робити, варто сьогодні взяти и поїхати. Приблизительно, плюс-минус. Ну, конечно, тренировки и все остальное, ну, оно должно было быть. И было. То есть это не внезапность, прям вот сильно-сильно. Угу. Місяць тренувань і потім рекорд. Як це взагалі все відбувалося? От, і підготовка, я знаю, що у вас і ваша команда була, там вас теж була, супроводжувала з вами команда. От, як це все було, як підготувались до цього? Просипався кожне утро з мислю о тому, що давай, тренуй свої мозги, тренуй своє тіло. 4-5 тренувань в неділю. Вот ребята, да, которые этот сезон начали чуть раньше, чем я, они помогали мне вкатываться. Вот, и, в принципе, все, через месяц. Угу. Хоп, готово. Хоп, и уже проехал с Киева до Миколаева. Я взагалі, ваші враження, можливо, відчуття були після того, як ви проїхали у цю дистанцію? І я знаю, ну, менше навіть, ніж за добу ви проїхали. 22-48. Так, вам вдалося просто неймовірний рекорд поставити, так, і як це все було? От розкажіть просто ваші враження, як, можливо, якісь були там негаразди, і як ви з ними боролися, там, погодні умови, дорога? Дорога почти супер. Почти вся, кроме Николаевской области, вот все было как бы достаточно, шло достаточно хорошо, пока не начало вечереть, и под Южноукраинском меня застал дождь за 130 километров до Николаева. Вот тогда было уже морально тяжело. Вот, на тот момент до этого ехали ноги, после этого начала ехать голова. Ого. То есть дождь, ветер, уже чуть-чуть прохладненько, не видно ям, все в лужах, все абсолютно в воде, встречный транспорт слепит, это однополосное движение по трассе Вознесенск-Николаев. Там нужно было немножко не сломаться и не сесть в машину, например, не бросить крутить, не психануть как-то. То есть вот там уже едет как бы голова. Тож залишилось зовсім трохи, так, до Миколаєва. Чуть-чуть осталось. Вот, ну, ти якось... знаєш, що вот уже, в принципі, там два села, там, не знаю, один город, там Новий Одеса, і все, і ти вже проскочив. Но нет. Слухайте, ну, це дійсно, це сила, тому що, знаєте, навіть я, що люблю кататися на велосипеді, і от по таку погоду погану, я краще пересиджу вдома, а тут дійсно от, в дощ, в таку от, холод, все одно їхати і досягати своєї мети. Я знаю, що ви декілька років тому хотіли цей побити рекорд, і, можливо, в цьому році якийсь інший. Чому тоді не вдалося? Що тоді завадило? Лень. Лень. Всьому виною завжди лень. Ну, если мы что-то не сделали, что мы хотели, мы можем искать там какие-то оправдания. Я заболел, у меня там не было финансов, у меня не было там еще чего-нибудь. На самом деле, ну, все довольно банально, лень. Ну, а в цьому році вдалося побороти? А в этом году лень ушла, все, вот, привет. Привіт, рекорд, так, привіт, я приїхав. Слухайте, ну це круто, я так, ну, зрозуміла, дещо читала, що це, ви цим надихнули багато своїх підписників у Фейсбуці, в Інстаграмі, ви ділилися майже кожного дня своїми враженнями, ну, намагалися, те, що я читала фото. Я не вмію писати так багато, але все одно ви писали, ділилися, і люди надихнулися, там писали, що от я теж хочу побити свій рекорд, я хочу там піти зробити те. Чи очікували ви таку відгуку на цей? На самом деле нет. Я не вел соцсети активно еще там 2 месяца назад.
И, а тут как бы, ну вот решил, да, то есть почему бы нет. У меня появился какой-то новый телефон, который с дополнительными какими-то функциями. И да, и оказалось, что меня читает довольно большое количество человек. То есть достаточно было прикольно слышать вот ребят, которые тоже катаются, они делают тоже какие-то там суточные забеги, заезды и тому подобное, что я кого-то вдохновил. Ну вот, мне это было безумно приятно. Вот, це круто. А от серед ваших підписників чи є якісь, можливо, депутати, які відповідають за велосмуги в нашому місті? Можливо, ви їх теж надихнуло на те, що варто все ж розвивати ну, якусь інфраструктуру в нашому місті? От, ні. Ну, от у мене, как бы, наверное, у мене нет знакомих депутатів. І, наверное, ці люди так не мотивуються. Угу. Тобто, к сожалению. На жаль, на них цей рекорд не подіяв. Ну, скоріше, я думаю, да. Я думаю, да, потому что даже там плачевное состояние дорог Николаевской области, да, наверное, для этого надо сделать какую-то определенную передачу, как у вас, и транслировать ее 24/7, для того, чтобы каким-то образом объединять людей и потом показывать этим депутатам, вот смотрите, сколько людей. Все знают, что у нас есть проблемы, да, с городом, с дорогами, с областью. Не работает это так. Угу. К сожалению. Ну, можливо, скоріше, ну там в майбутньому, можливо, такі да, рекорди почнуть налаштовувати, конечно, на те, що варто задумуватися вже про те, як люди їздять, от як їм доводиться боротися із цими невдачами на дорозі. Помимо природи, так. Да. Так, і самого себе. Угу. Так, ще хотіла вас запитати, взагалі, от перші, можливо, коменти, коли всі побачили і почули, коли ви почали писати про те, що ви от зараз їдете з Києва до Миколаєва, от хочете побити, от як люди реагували перші, коли це читали, бачили? Зачем? Не реагували? Ну, нет, был вопрос у людей, зачем? Ага. Для чего? Ну, сядь на машину, что ты? Разные реакции абсолютно. Некоторые писали, да, молодец, вот красавчик, ты как бы хотел же, да, давно. Вот, некоторые писали просто, ну, что он тебе вообще даст? Угу. Абсолютно разные реакции. Реакції різні, але все одно є один результат, і ним зараз... Так, є результат, є люди, які там розуміють, зачем я це робив, є, які не розуміють. Ну, я не афіширую свої там якісь чувства і емоції. Вот. Угу. Ну, зробив все. Для мене це було не те, щоб відправною точкою, да, к чому-то, а це послужило хорошим... Мотивації, можливо, хороша, так? Мотивація, угу. Да. Мотивація. Хороша мотивація і хорошої медитації. Мені треба було вот о многом подумати на этот період времени. І у мене вот було достатньо времени для того, щоб їхати і думати. Ну, дійсно, так, в дорозі цілу добу можна їхати собі, думати, нікого немає. Оце тільки встигати вирулювати між ямами, да, так, на дорозі. Так, ну і я прошу зараз мотивацію від вас ще для наших миколаївців, для тих, можливо, хто не бачив ще цього, ну, от, рекорду фото, цих постів не читав. Можливо, для тих, хто тільки не хоче, можливо, поставити свій рекорд, як йому готуватись до цього? Чи можна одразу сідати і їхати, і от підкорювати дороги, підкорювати свої рекорди, встановлювати, і просто от, щоб вони побороли лінь. Навіть я. Ні, свої рекорди, звісно, можна встановлювати от почти кожен день. Як тільки ти садишся, да, щось робити, ти з кожним днем все одно становишся лучшою версією себе. В будь-якому випадку. Якщо ти це робиш, якщо ти ціленаправленно йдеш до якомусь к осуществлению какой-то своей цели. А по поводу подготовки, ну, что касается именно, да, велосипеда, то, конечно, ну, я не знаю, сколько потребуется времени с нуля, да, я 4 года катаюсь с какой-то регулярностью. Мне понадобился, например, месяц. И помимо того, что это была какая-то физическая работа, это была работа психологическая еще. Угу. Вот, поэтому самое главное, не знаю, мотивация для людей. Если что-то хотите, берите и делайте просто. Все на самом деле не так сложно, как мы себе выписываем в своей голове.
просто, якщо чогось дуже сильно хочеться, потрібно це робити. Отже, просто беріть і робіть, досить сидіти вдома і думати, що от хочу, треба просто робити, починати на себе налаштовувати на це, боротися зі своєю лінією. Дякую вам, дякую за мотивацію. Спасибо. Для наших глядачів. Я нагадую, Олександр Малявський, велосипедист, рекордсмен миколаївський, був сьогодні у нас в гостях, поділився своїм рекордом, своїм враженням від того, як це проїхати з Києва до Миколаїв менше, ніж за добу. І я сподіваюся, налаштував і вас на свої особисті рекорди, тож не сидіть і давайте якось себе розвивати. Далі. Дякую вам.